Проблеми та перспективи. В обласній філармонії відбулась урочиста колегія управління культури облдержадміністрації. Очільник відомства Володимир Федорак розповідає, загалом минулий рік прийшов на позитивній ноті. Однак ще є над чим працювати. Десь недостатньо загальне фінансування на придбання музичних інструментів. Необхідно поновлювати комп'ютерну техніку і автопарк. Ну, але, очевидно, є й питання іншого плану. Це потрібно піднімати десь рівень якості тих заходів, як концертних програм, так і, очевидно, державних, тематичних програм, які робляться. Є можливості, є потенціал, тому що в області є справді чимало талановитих, творчих, непересічних особистостей, які працюють на ниві культури. Тим не менш, в районах назріває нова проблема. Представники територіальних громад говорять, молодь все менше відвідує культурні заходи. Так, завідувач сектору культури Верхнянської ОТГ Іван Стратієнко каже, біда у відсутності тепла. В холодні клуби ніхто ходити не буде. Щоб молодь прийшла до клубу, потрібен комфорт. Не може бути при мінус температурі затягнути молодь, чи затягнути якісь колективи, чи затягнути якісь студії, там хореографічні, студії вокальні, бо тому що в народному домі немає технічного забезпечення і насамперед немає комфорту. Затягувати інвесторів, щоб хоча б 50% народний дім, який має 1000 квадратів, щоб він себе хоч трохи себе забезпечив, хоча б інтернетом, хоча б чуть опаленням, хоча б якусь заміну десь колись когось вікна там чи дверей. Очільник профільного управління стверджує, дійсно є проблема з опаленням закладів культури. Тим не менш, говорить Федорак, в порівнянні з попередніми роками ситуація значно покращилась. За останніх, принаймні, 12 років, період 2006 року, 1 жовтня 2006 року, в області не опалювалося 39% закладів культури. Це колосальна цифра, майже 40%. Станом на 1 жовтня 2016 не опалювалося 6%. І в минулому році 500 тисяч гривень було виділено з обласного бюджету по програмі «Теплозаклад культури Прикарпаття», власне, на співфінансування об'єктів, покращення їхнього теплового режиму, заміна системи опалення, придбання котлів і таке інше. І завдяки цьому в нас зменшується кількість клубів, які не опалюються, чи установ. В цьому році, запевнив Федорак, планують капітальні ремонти обласного драматичного театру імені Івана Франка та музею мистецтв Прикарпаття. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.